непомітно приніс дзвіночки і каже: вам вже час, бо за порог ось чекає літо, життя дороги вже чекають нас. Дзвенять дзвіночки сумно і гуськово, неначе кличуть мандри по землі. Нам оберегом буде ваша школа. От слово велике і світле, наші вчителі. Уклінь вам всім, спасибі вам за все, за вашу мудрість і суворість водночас, за вашу працю, вічне та незгасне, за віру в краще і за віру в нас. Ви вчили до зірок зміряти відстань, зважати на секунди і на мить, знаходить завжди величини істин, любити правду і людей любити. Байдужості минати й мимобіжності, збагнути мудрі правила оці, шукати тільки мінімум розбіжності і свої власні формули в житті. Ми ваші щедрі скарби не розгубимо, ми ж ваші діти, наобидьте нас як мати. І ми вас щиро всією душею любимо, дозвольте пісню вам подарувати. Прощання час, і все буде добре.